Serdeczno witajmy wśród nas waszego archiepiskopa Wiesława Mokrzyckiego, jaki wprowadził tu nie tylko do Lwowa, ale i na wsiu Ukrainę cej dzwon życia. Serdecznie witajmy ojca Tomasza Kancelarczyka, Kancelarczyka z Fundacji Małych Stópek, jaki prowodzić razem z Zachistą Życia wielką akcję miłosierdzia i łagodyjności dla Zachistu Simi. Dziękujemy Fundacji Życiu Tak, jaką przedstawiaje pan Grzegorz Romaniuk, zawdzięki jakiej majemy tej dzwin. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj być, że przyjechałem tutaj z inicjatywy Fundacji Życiu Tak, fundacji, która zainicjowała odlanie tego dzwonu. Nie tylko tego, jeden jest przeznaczony dla Polski, ten dla was do Ukrainy, trzeci dzwon dla Ekwadoru. Te dzwony zostały, ten dzwon i dzwon dla Ekwadoru został poświęcony przez papieża Franciszka. W ubiegłym roku, w październiku. Дуже радію, що я можу тут бути з вами. Я тут якби представляю організацію «Життю так». Саме ця організація заініціювала, тобто з її ініціативи постав цей дзвін. Таких дзвонів в світі вже є три. В Польщі, в Україні і в Еквадорі. І два дзвони, цей для нас, український, та для Еквадору, був посвячений папою Франциском. Po co jest dzwon? Dzwon jest po to, żeby wzywać do świętego zgromadzenia, żeby wzywać do świętości. Dzwon jest także po to, żeby bić na alarm. I dzisiaj przywieźliśmy ten dzwon na Ukrainę z jednej strony, aby dotknąć świętości życia, Ewangelii życia, wielkości, piękna życia człowieka, ale z drugiej strony, żeby także bić na alarm. Na alarm, żeby życie na Ukrainie było szanowane. I aby Ukraina nawróciła się do życia. Aby Ukraina chciała pokoju. Ja wiem, że chce pokoju, ale nie ma pokoju, jeżeli się prowadzi wojnę z tymi najmniejszymi nienarodzonymi. Dlaczego dzwin? Wzagali czemu służyć dzwin? Dzwin służy dla tego, żeby skликати święte zgromadzenia, żeby swoim dzwonem, dzwonom skликати ludzi, zebrać się razem w gromadę, ale także dzwin służy dla tego, kiedy trzeba ogłosić trwogę, kiedy trzeba bić na spolach. I ten dzwin z jednej strony ma skликати ludzi, ma jeszcze raz podkreślić wartość życia i godność ludzkiego życia. Ale z іншої сторони він також має бути тим з цим дзвоном, котрий буде бити тривогу. Тому що зараз в Україні я переконаний, що всі хочуть миру. Але для того, щоб був мир, передусім має закінчитись війна з тими найбільш незахищеними. З тими, котрі не можуть себе захистити, з ненародженими дітьми. Тому цей дзвін водночас проголошує цінність і гідність людського життя. Але також б'є тривогу, б'є на сполох, що треба задуматись і треба, Україна має навернутися до життя, до захисту життя. Сочесні отці, дорогі брати і сестри, сьогодні у цей складний для нашого народу час ми зібралися на цьому богослужінні з нагоди прибуття дзвону «Голос ненароджених», який 27 жовтня минулого року освятив папа Франциск. Так сталося, що він прибув до нас саме сьогодні, 24 березня, місяць після початку великої жорсткої воєнної агресії Росії в Україні. Сьогоднішній день – це також день покаяння і посту, коли ми робимо іспит совісті всього народу задля визнання наших смертельних гріхів
серед яких таким численним є гріх вбивства ненароджених дітей. Лише за 10 років, від 2011 по 2021 рік, в Україні було зроблено понад мільйон абортів, понад мільйон життів, понад мільйон маленьких дітей, які вже ніколи не побачать сонячного світла, не зазнають батьківської любові, не стануть лікарями, вчителями, інженерами. Сьогодні, коли оплакуємо тисячі жертв війни, задумаємося над жертвами цієї війни з ненародженими дітьми. Нехай цей дзвін, який звучатиме у нас, у Львові, а згодом в багатьох місцях і селах України, буде сумління людей, нехай стане промовистним знаком захисту кожного людського життя від його початку до натуральної смерті. Віряючи в цей дзвін, прошу тебе, святий Архангеле Михаїле, покровителю України, підтримуй всіх, які стають в обороні кожного життя. Амінь. Дякуємо тобі за те, що ми могли прийти на цей світ. Дякуємо за наших батьків. Доручаємо собі найменших і найслабших. Заставляємо тебе, Євангелію життя, любов, за кожну дитину, яку ти сотворив. Просимо за тебе, нехай цей світ Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Амінь.